Дивіться, не лякайте, у нас 10 секунд лишилось. Все, вже 9 же, так? Я пам'ятаю. Ага. Уже ж 5, 8,5. Чудово. Увага. Так, пісня. Тишина в студії. Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про те, як атовцям Дніпропетровщини отримати гранти на освіту. В прес-конференції у нас беруть участь Олег Даніч, спеціаліст управління з питань учасників АТО ООС Дніпропетровської обласної державної адміністрації, а також Олена Ромашкіна, логістична координаторка проєкту. Перше слово кому надаю, вам, Олежичі, Олені. Пані Олена, що щось, може, почнемо з якоїсь позитивної ноти? Звичайно, я можу розказати про проєкт. Так, що це за проєкт, що він являє собою, хто є його ініціатором і в чому, власне, його мета? Проєкт фінансується міжнародною організацією з міграції. Виконавцем і організатором є Центр зайнятості вільних людей, громадська організація. Проєкт направлений на освіту для ветеранів, на перекваліфікацію, підвищення кваліфікації за рахунок грантів. Для чого він? Ну, тобто, яка мета от цього проєкту? Так, ну, до чого він спонукає? Чи це перший проєкт взагалі? Спонукає, він направлений на те, щоб він і називається для повернення ветеранів з військової професії в цивільну. І для інтеграції в цивільне життя. Цей проєкт розпочався в 2019 році. Тоді він був пілотний і охоплював три області – Київську, Львівську, Дніпропетровську. Оскільки він був цілком успішний, то у цьому році вирішили його розширити на всю Україну. Можуть приймати участь ветерани, які вже закінчили військову службу, незалежно від віку, працевлаштування. Єдиною умовою є закінчення військової служби і наявність УПД. Скажіть, будь ласка, кому ж будуть надавати в першу чергу перевагу, чи будуть взагалі якісь, ну, пільги там кому? Як таких пільг, переваг немає, мають право приймати участь усі. Звичайно, як не сказати, що це перевага, але в першу чергу надається це ветеранам з інвалідністю. А так, будь-які ветерани, головне, щоб була мотивація на навчання. Цього достатньо. Скажіть, якою має бути грантова заявка, щоб мати шанси на успіх? Тому що скласти її – це не так і легко, як це може здатися. Які критерії, можливо, будете там? Чи існують вони? Центр зайнятості вільних людей на всьому етапі від подання заявки ветерана до отримання його гранту підтримує ветеранів на цьому. Починається із участь у цьому проєкті, починається із дводенного тренінгу, на якому ми ветеранам розповідаємо всі тонкощі заявки, як правильно її складати, які повинні бути умови, надаємо бланки і підтримку протягом цього проєкту. Вони будуть звертатися до нас з запитаннями будь-якими, і ми допомагаємо, чим можемо. Розкажіть, будь ласка, де ви знаходитесь, ваш центр зайнятості вільних людей, і, власне, з якого числа розпочинається цей конкурс? Взагалі, громадська організація знаходиться в Києві, але у цьому проєкті ми працюємо онлайн. І тренінги, і вся підтримка, і ветеранам не потрібно нікуди навіть виходити з дому, вони подають заявку онлайн, тренінги проходять онлайн, і все листування теж відбувається онлайн. Початок був кілька місяців тому, і кінцевий термін подачі заявки – це 31 серпня. До 31 серпня, будь ласка, будь-які ветерани можуть подаватися. Скажіть, будь ласка, які сфери охоплює конкурс? Ну, я маю на увазі, що це таке? Це бізнес-грант, чи це грант на якусь наукову розробку, чи грант на якусь освітню там програму? Що це? В цьому році у МОМ цей проєкт, він є кілька направлень. По-перше, це
бізнес, де даються гранти на розвиток бізнесу. І друге – це саме навчання. Саме центр зайнятості вільних людей займається саме навчанням. Це може бути будь-який навчальний заклад. Ветерани самі обирають, де вони бажають вчитися. Самі обирають направлення теж будь-яке. Воно повинно бути просто в межах гранту, в межах 400 євро. Так, тепер у мене питання до обох, мабуть, вас. Наскільки актуальною є проблема реалізації ветеранів у мирному житті, коли вони приходять, закінчується строк їхньої військової служби? Мабуть, я почну, так? Насправді ця проблема дуже актуальна наразі, оскільки людина повертається фізично, це 100%. А психологічно, ментально, на жаль, учасники бойових дій після місяців, а то й років служби в окопах повертаються до мирного життя не одразу. Змінюється система цінностей, це 100%. Через це людині складно повернутися до мирного життя. Разом з цим змінюється усвідомлення того, чим хочеться займатися в цьому ж самому мирному житті. Через це, звісно, проблематика дуже актуальна, оскільки війна триває вже не один рік, і кількість учасників бойових дій збільшується, і хтось продовжує службу, хтось повертається до мирного життя, шукає себе саме в житті цивільному. Тому ця проблематика дійсно актуальна дуже. Ну, я можу додати із досвіду попереднього року, що після того, як повертаються з війни, у них відбувається переоцінка цінностей, і не всі можуть повернутися навіть на ту роботу, з якої вони пішли. Дехто через інвалідність, дехто через зміну саме сприйняття, і вони не можуть працювати з тими ж людьми, наприклад, через їх відношення навіть до цього ж конфлікту, до війни. Дехто бажає перекваліфікації, є у нас ветерани, які навіть під час служби вони знайшли себе в іншій професії і бажають після повернення продовжити вже в іншій сфері діяльність. І незважаючи на вік, у нас багато ветеранів пенсійного віку, більше навіть 60, які вирішили повністю змінити своє життя і знайти нову професію. І це дуже добре, що вони не бояться це змінювати. Ми їх всіляко підтримуємо в цьому. От які сфери, як правило, тут важко, мабуть, провести якусь статистику, але які от сфери найбільш затребувані серед учасників бойових дій, які от вирішили таким чином змінити своє життя? Найбільше це IT, бодійські курси, мовні курси. Мабуть, за того, що оскільки умовою є грант на короткострокові курси тривалістю до 6 місяців, вартістю до 400 євро. І якесь більш-менш повноцінне навчання, кілька років перекваліфікуватися так неможливо, тому, звичайно, IT вони беруть грант для якогось для початку, а потім їм доводиться далі продовжувати навчання самостійно. Але або ті, хто вже працював в IT, вони хочуть підвищити свою кваліфікацію. Багато на водійські курси теж, які підвищують свою кваліфікацію, обирають нові категорії відкриття. На мовні курси багато в нас ветеранів, які бажають підтягти свою англійську, але і трапляються і інші мови, словацькі, чеські, які бажають вивчити. Хоча є і такі незвичайні курси, там, бджільництва, а багато юридичних також. Юридичних. Скажіть, будь ласка, які ж умови участі у конкурсі? От просто їх перелічіть, щоб люди знали, що треба зробити для того, щоб... Для того, щоб
потрапити в цей проект, треба заповнити заявку онлайн. Ці заявки можна знайти на сайті Центру зайнятості вільних людей, у Фейсбуці на сторінці проєкт «Воїну гідна праця». Прийти за посиланням, заповнити заявку і за кілька днів, кілька тижнів, в залежності від загруженості, вам зателефонують і запросять на перший етап, це дводенний тренінг. До речі, от скільки етапів містить цей проєкт? Після реєстрації перший етап – це дводенний тренінг. Він теж відбувається онлайн через Zoom. На ньому треба бути присутнім обидва дні. І там тренери розказують саме про особливості перекваліфікації, підвищення кваліфікації, повернення до мирного життя і про особливості заповнення грантової заявки, які необхідні документи зібрати. Потім у учасників є 2 тижні для того, щоб зібрати всі необхідні документи для подання цієї заявки. І після цього у них відбувається захист грантової заявки з представниками МОМ, теж онлайн. Якщо все добре, учасник надав всі необхідні документи і зміг чітко пояснити свою мотивацію для цього, для участі, то вони підписують договір із МОМ і їм оплачують ці курси. Скажіть, будь ласка, ви казали так, що на Дніпропетровщині це не перший досвід подібних ініціатив. Ви можете назвати кілька прикладів успішних грантів, якщо, може, пам'ятаєте? І, в принципі, як цей конкурс проходить? Він проходить як часто? Там раз на рік, раз на півроку? Тобто, який цикл? Про цикл сказати не можу, оскільки це тільки вдруге він проходить, був у 2019 році, і це вдруге. Я сподіваюся, буде і надалі, це в залежності від успішності цього проєкту, від того, скільки успішність визначається по тому, скільки ветеранів закінчили курси і скільки змогли після них працевлаштуватися. Оскільки метою цього проєкту є саме працевлаштування ветеранів і підвищення їхнього матеріального доходу. Бо коли вони пояснюють ветерани свою мотивацію, оскільки дуже багато заявок, можливо, були б задоволені підтримати усі, але якщо людина бере грант просто, бо йому сумно вдома, він хоче якось розвинути своє хобі, а іншому потрібно підвищити кваліфікацію, щоб отримати більшу заробітну плату, отримувати свою сім'ю, то, звичайно, перевага буде саме тим, у кого мотивація більша. Скажіть, будь ласка, скільки людей може охопити проєкт і в попередній раз скільки було бажаючих? В попереднім проєкті у нас було по 3 регіонам бажаючих більше 500 і 430 отримали грант. Саме по Дніпропетровському регіону 130 ветеранів отримали грант. Наскільки успішним їх була реалізація завдяки вашому проєкту? Ми не можемо, звичайно, перевірити кожного, наскільки вони збільшили свою заробітну плату чи влаштувалися, але було дуже багато схвальних відгуків. У нас було кілька репортажів, учасники розповідали про свій успішний опит. І більшість з них ці курси використали саме для підвищення кваліфікації, для працевлаштування, і вони були на користь. Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні учасників бойових дій налічується в нашій області вже? До мене питання готове відповісти. Існує єдиний державний реєстр пільговиків, і згідно даних цього реєстру, станом на липень місяць, це вже понад 27 тисяч учасників бойових дій по Дніпропетровській області. Що стосується міста Дніпра, то це десь вже 6 тисяч УБД. Чи можна сказати, що раніше були такі дані, що Дніпропетровщина – одна із тих регіонів, де найбільше було учасників бойових дій. Ситуація за роки війни змінилася? Чи ми продовжуємо тримати першість? Так мовити. Так, ми серед перших, як були на початку війни, так і залишаємося. Тому що велика кількість військових частин, це не по-перше, оскільки, мабуть, по-перше, це налаштування громадян, які як в перші роки війни, так і зараз продовжують відстоювати незалежність, саме дніпропетровчани.
Скажіть, будь ласка, а от з якими проблемами наразі зіштовхуються наші ветерани? Ну, я розумію, що тут справа і фізична, і психологічна реабілітація. А якщо річ йде про те, що, наприклад, собі, це ж посвідчення УБД, чи складніше це стало, хоча, здається, вже пройшло 7 років, з якими досі хлопці і дівчата зіштовхуються складнощами? Стосовно отримання посвідчення учасника бойових дій, мабуть, процедура вже налагоджена, точніше, не мабуть, процедура вже вивірена, налагоджена, і це не складно. Маючи можливість подати необхідний пакет документів або через військкомат, або якщо людина ще проходить службу, то це робиться військовою частиною. Стосовно інших питань, мабуть, складними залишаються питання реабілітації, оскільки це проблематика має індивідуальний характер, оскільки і мова йде про психологічну реабілітацію і стосовно ампутації, і спортивна реабілітація. Все це має бути комплексним, і держава намагається зробити це і робить це комплексно. Але підхід, звісно, повинен бути індивідуальний до кожного, і через це завжди є до чого ще йти. Тобто є деякі прогалини, але робота ведеться. Дякую. Ну що ж, сьогодні в прес-центрі відкритого, нагадаю, були Олег Даніч, спеціаліст управління з питань учасників АТО ООС Дніпропетровської облдержадміністрації, а також Олена Ромашкіна, логістична координаторка проєкту. І говорили ми про те, що атовці Дніпропетровщини можуть отримати гранти на освіту і як це зробити. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!